Скажіть, от як так сталося, що у всесвітньо відомій мережі TikTok викладають замість от на хрещення Господня, замість своїх голеньких дуб, викладають такі платіжки? От. Ну тут наразі має декілька факторів місце, які дозволяють, принаймні порівнюючи платіжні документи цього опалювального сезону і попереднього опалювального сезону, робити певні висновки. Тобто, нащо нам окремі висновки? Дивіться, я хочу по конкретному кейсу поговорити, пане Лопатін, давайте. Дійсно вище. Причому це на це ніяким чином не вплинув факт зміни тарифу. Наразі тариф залишився незмінний. Той тариф, який на сьогодні затверджений для наших споживачів, виконавцем послуг, для яких є комунальне підприємство «Київтеплоенерго», його було введено в дію з 1 січня 2019 року, і його розмір становить 1654 гривні за одну гігакалорію. Пане Костянтине, дуже добре, дивіться, я зараз хочу предметно запитати про конкретному кейсу. Дивіться, давайте подивимося відео, взагалі, яке вчора розірвало буквально мережу, і продовжимо. От, будь ласка, наших редакторів зі звуком прошу показати. «Київтеплоенерго», опалювальна площа, майже 99 метрів квадратних. Платіжка станом на 1.01.2021 грудня. 12 538 гривень. І ось дивіться, по цьому конкретному кейсу. Я вас просто предметно питаю, скільки коштує оплата за опалення одного квадратного метру зараз у Києві? Для будинків, в яких відсутні будинкові прилади обліку теплової енергії, тариф становить 39 гривень 48 копійок за метр квадратний. В будинках, які обладнано будинковими приладами обліку, вартість послуги визначається, виходячи із фактичного обсягу, який було спожито будинком, і застосовується той самий тариф 1654 гривні саме за одну гігакалорію. Але, як завжди, є нюанси. Я, на жаль, не мав можливості побачити конкретну адресу, за якою демонструвалася ця платіжка, але я майже із 100% впевненістю можу заявити, що це окремий випадок, коли насправді випадок не окремий, пане Костянтине, вже, на жаль, випадок цей не окремий. Сьогодні сайт Павловський Ньюз оприлюднив ще два скріншоти. Нас немає змоги його показати, ми не підготували, але це вже випадок не окремий. Це ця платіжка, це було вчора, вулиця, здається, Туполєва. І от як взагалі просто сталося, я впевнений, що навіть якщо там обладнано лічильником, як взагалі сталося, що у цієї жінки за 98,6 квадратних метрів вартість опалення вийшла 12 538 гривень. От просто предметно розкажіть мені, як це можливо розрахувати? Такі випадки можливі виключно в одному випадку. В будинку, в якому мешкає отримувач такої квитанції, існує технічна можливість обладнання квартир індивідуальними приладами обліку теплової енергії. І у відповідності до чинних методик розподілу обсягів теплової енергії всередині житлового будинку, на ті квартири, які в таких будинках не обладнані індивідуальними приладами обліку з якихось причин, згідно методики, розподіляється різниця між показниками загальнобудинкового приладу обліку, розрахункового значення на опалення місць загального користування і сумарною витратою за індивідуальними лічильниками їх сусідів. І, відповідно, коли мешканець отримує таку платіжку, в першу чергу він повинен замислитися, чому у нього досі відсутній прилад, індивідуальний прилад обліку теплової енергії. Розрахунок в таких випадках виконується виключно у відповідності до норм чинного трошки законодавства. Просто попрошу вас пояснити. Ви мені сказали сьогодні на початку нашої розмови про те, що перше, тарифи не зросли. Друге, те, що 1654 гривні коштує гігакалорія одна. Правильно? Дивіться, так. Ми просто від цього далі йдемо. Дивимось, як виходить. Значить, всі квартири в цьому під'їзді мають прилади обліку, а лише одна ця квартира не має. І виходить, що всі подали свої показники, а на одну квартиру залишилося все те, що опалювалося в іншій частині будинку. Чи навіть спільна там якась територія, вона ж теж має от території спільного користування, їх оплата якось має теж розраховуватись. Можна просто оце прокоментувати?
Ну, на жаль, на сьогодні в рамках 630-ї постанови Кабінету міністрів України, яка визначає саме методику розподілу, саме такий механізм, ну, його закладено на законодавчому рівні. І у мешканців квартир, в яких існує можливість облаштування індивідуального обліку, але з якихось причин на сьогодні його немає, ну, в першу чергу необхідно замислюватись, чому все ж таки приладів обліку немає. Є на сьогодні альтернативна методика, затверджена наказом Мінрегіону номер 315, але, на жаль, вона ще не набула, так би мовити, дієвої сили, і термін введення її в дію дещо відтерміновано. Тобто нова методика, вона повинна якимось чином знівелювати подобні перекоси, але в повному обсязі питання. Ну, вибачте, нічого собі перекос. Я от згадую, в мене виникати. Просто в Хрущівці я за опалення заплатив цього місяця 1400 гривень. В мене ключове питання, на яке просто треба дати відповідь. Хто винен і що робити? Винні з вашої сторони, винна ця людина, бо не поставила лічильника. І як виправити взагалі цю ситуацію? Ви покараєте винних там у себе, там почекаєте, що робити там з Кабінетом міністрів, з постановою новою, чи от що робити зараз людині? Людина звертається до адвоката. Наразі, наскільки я знаю, ми цю історію покажемо в продовженні сьогоднішніх випусків, покажемо в програмі «Вартові столиці», але я вам просто кажу, дивіться, що робити людині? 12 тисяч у платіжці. Вам приходить та аналогічна платіжка, що робити вам? В першу чергу розібратися, а чому насправді? Щоб слугувало підґрунтям для саме такого нарахування. Тобто, ще раз, я наголошую, що у випадку... Пане Костянтине, я тільки що сказав, от є можливий, як я бачу, дивіться, є можлива така річ, як я бачу. Можливо, це, можемо припустити, що у всіх квартирах є тепло, лічильники теплоенергоносія. Так? Значить, в цій квартирі немає. Є якась... Є якесь обчислення територій спільного користування, так, за опалення. І тут людині все одно приходить оця цілісна платіжка, навіть якщо в неї немає одного приладу обліку. Що робити зараз цій людині? В загальному випадку сплачувати. Сплачувати? Звичайно. Ви серйозно? Абсолютно. А як відшкодувати потім ці гроші? Ще раз. Є методологія. Ця методологія затверджена державою на загальнодержавному рівні. І якщо ситуація через дії або бездію споживача складається таким чином, що він отримує таку платіжку, ну, напевно, треба якимось чином рахувати. А не постфактум намагатися якимось чином виправляти ту ситуацію, яка вже по факту має місце. Не знаю, я думаю, дівчата, що будемо прощатися, закінчувати. Дякую за увагу, приділену мені в ньюзрумі. З нами, нагадаю, на прямому зв'язку був директор спеціального підрозділу «Енергозбут КП «Київтеплоенерго». І от коментар такий, дівчата. Якщо вам приходить платіжка в 12 тисяч гривень, ви йдете і сплачуєте. Я трошки в шоці, Максим, розумієш? Тобто, винь да полож, як то кажуть. Але насправді, а якщо ти... Не ти зробив оці 12 тисяч гривень, а десь якась помилка. Ну, я, то все я одно зараз, ти маєш. Дивіться, дивіться, я зараз займався адвокацією. Я спробував про території спільного користування. Так. Спробував про методом виключення з кожної квартири обчислити середню гігакалорію. Винних в комунальному підприємстві не знайшли.